Шановний Сам Павлович, сьогодні, шановні присутні, в першу чергу дозвольте подякувати комітету за ту увагу, яку ви вирішили приділити дуже нагальній проблемі вирішення питань законодавчого забезпечення діяльності у сфері кібербезпеки. Проблема забезпечення кібербезпеки, захисту інформації та державних електронних інформаційних ресурсів від викликів і загроз у кіберпросторі є одним із ключових проблем в умовах глобалізації інформаційного обміну і широкого впровадження інформаційних технологій у всіх сферах життєдіяльності суспільства. У цих умовах головним завданням держави є вжиття заходів, що дозволять протистояти протиправним діям у кіберпросторі, уникнути або зменшити негативні наслідки від реалізації кіберзагроз, наявних та потенційно можливих явищ і чинників, що загрожують кібербезпеці. Серед таких явищ – кіберзлочинність, кібертероризм, кібервійна. Серед чинників – вразливість інформаційної інфраструктури держави. Так, за останній час дедалі частіше об'єктами кібератак та кіберзлочинів стають інформаційні ресурси фінансових установ, підприємств транспорту та енергозабезпечення, державних органів, які забезпечують безпеку, оборону, захист від надзвичайних ситуацій, також сервери їх офіційних інтернет-представниць, електронної пошти. Різке збільшення зафіксованих випадків кібератак на державні інформаційні ресурси свідчить про посилення діяльності хакерських рухів з метою порушення роботи інформаційно-телекомунікаційних систем державних органів. При цьому на задовільний стан захисту інформації, який фіксується при проведенні заходів державного контролю, стає потенційною загрозою, що може призвести до порушення сталого функціонування об'єктів критичної інформаційної інфраструктури, як наслідок до зниження обороноздатності країни і економічної, фінансово-політичної нестабільності, послаблення іміджу та інвестиційної привабливості тощо. Основним підходом у напрямку формування державної політики в сфері кібербезпеки та кіберзахисту є формування узгоджених з міжнародним стандартом нормативно-правової бази та вдосконалення законодавства у сфері захисту інформації та забезпечення безпеки об'єктів критичної інформаційної інфраструктури від загроз у кіберпросторі. Серед пріоритетів державної політики у сфері кібербезпеки – формування умов для забезпечення кіберзахисту інформаційної інфраструктури України, передусім об'єктів критичної інформаційної інфраструктури. На сьогодні кіберзахист державних електронних інформаційних ресурсів та об'єктів критичної інфраструктури здійснюється відповідно до Закону про основні засади забезпечення кібербезпеки. Визначені у цьому законі повноваження за завдання функцій суб'єктів забезпечення кібербезпеки дозволяє створити в Україні цілісну систему забезпечення кібербезпеки. Водночас її повноцінне та ефективне функціонування вимагає гармонізації національного законодавства з європейським та імплементація директив та стандартів ЄС у галузі кібербезпеки, зокрема об'єктів критичної інфраструктури, розробки та вдосконалення нормативно-правового підґрунтя, діяльності державних органів, інших визначень закону суб'єктів забезпечення кібербезпеки з метою забезпечення пропорційності та адекватності заходів кіберзахисту реальним і потенційним загрозам. Серед актуальних проблем законодавчого забезпечення – відсутність закону про критичну інфраструктуру. Це стримує впровадження заходів щодо забезпечення кібербезпеки об'єктів критичної інфраструктури, зокрема з точки зору можливості реалізації постанови Кабінету міністрів номер 518, який затверджує загальні умови з кіберзахисту. Крім того, прийняття закону про критичну інфраструктуру дозволить провести категорування об'єктів, запустивши таким чином процедуру процесу створення переліків та реєстрів об'єктів критичної інформаційної інфраструктури як галузеве та національного рівня, що в свою чергу дозволить ефективно впроваджувати заходи з їх кіберзахисту, виходячи з реальної потреби, розрахувати матеріальні, людські та фінансові ресурси, необхідні для забезпечення кіберстійкості кожного з об'єктів. На жаль, проєкт закону України про критичну інфраструктуру та її захист, над розробкою якого протягом 2017-2018 років активно працювало Міністерство економіки, залучаючи до цієї роботи всі заінтересовані державні органи, зокрема Держспецзв'язку, на сьогодні не прийнято. Слід підкреслити, що службою прийняті проекти нормативно-правових актів в сфері кіберзахисту об'єктів критичної інфраструктури вже підготовлені та погоджені з заінтересованими органами. І найближчим часом очікують для подання для затвердження Кабінету міністрів України. Крім того, напрацьовано проекти актів Кабінету міністрів щодо створення системи аудиту інформаційної безпеки, в тому числі об'єктів критичної інфраструктури, створення механізму спільних дій суб'єктів забезпечення кібербезпеки, визначення порядку проведення огляду стану кіберзахисту, що має стати підставою для формування нових стратегічних напрямків діяльності в сфері кіберзахисту, також реформування сфери кібербезпеки відповідно до сучасних викликів та загроз.
Реформування діючої системи кібербезпеки – це імплементація директиви ЄС від 2016 року 1148 про заходи високого спільного рівня безпеки мережевих та інформаційних систем на території ЄС, регламенту захисту персональних даних, відомих під GDPR, міжнародних стандартів, зокрема стандартів 27 серії, розробка та законодавче впровадження системи управління ризиками, визначення ключових інформаційних інфраструктур, яких основних активів, сервісів та взаємозв'язків, створення системи реагування, резервування державних електронних інформаційних ресурсів та забезпечення захисту технологічної інформації, яка є критично важливою для функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Законодавче забезпечення і вирішення цих питань дозволить належним чином інтегруватися до загальноєвропейської системи кібербезпеки та посилити кіберзахист державних інформаційних ресурсів та об'єктів критичної інфраструктури, посилюючи їх кіберстійкість та забезпечивши підґрунтя для розбудови національної системи кіберзахисту. Слід зазначити, що забезпечення кіберстійкості критичної інфраструктури, як забезпечення здатності надійно функціонувати в штатному режимі, адаптуватися до умов, що постійно змінюються, протистояти та швидко відновлюватись після реалізації загроз у кіберпросторі, на сьогодні є одним з головних завдань загальноєвропейської системи кібербезпеки. Розвиток законодавчого та нормативно-правового підґрунтя в сфері кібербезпеки має бути спрямований також на розвиток систем ресурсного, матеріально-технічного, фінансового та кадрового забезпечення, зокрема системи підготовки кадрів в сфері кібербезпеки, підвищення цифрової грамотності громадян та культури безпеки поводження в кіберпросторі. Беззаперечно, ефективність системи кібербезпеки безпосередньо залежить від взаємодії всіх її суб'єктів. Там особлива увага має приділятися також створенню умов для співпраці між державними і приватними секторами, громадянами, суспільством і державою з питань протидії кіберзагрозам, а також міжнародним співробітництвом в сфері кібербезпеки. Створення відповідного законодавчого підґрунтя для впровадження механізмів державно-приватного партнерства в інтересах забезпечення кібербезпеки і кіберстійкості критичної інфраструктури України є нагальним питанням для України, без вирішення якого ми не зможемо ефективно реалізувати всі необхідні аспекти діяльності задля захисту кіберпростору та протидії загрозам і викликам сучасного цифрового світу. Сьогодні на порядку денному, як актуально, стоїть також питання забезпечення ефективної взаємодії уповноважених державних органів під час реалізації ними заходів, спрямованих на забезпечення кібербезпеки. Тобто діяльність щодо створення нового нормативного підґрунтя має бути спрямована на посилення координації зусиль усіх суб'єктів забезпечення кібербезпеки, зокрема тих, що опікуються об'єктами критичної інформаційної інфраструктури, у ході виконання ними превентивних заходів, виявлення спроб або фактів вчинення кібератак та кіберінцидентів, стримування кібератак, припинення та усунення наслідків кібератак та кіберінцидентів, відновлення сталого функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Вище зазначені проблеми можуть бути вирішені шляхом внесення змін до законів України про основні засади забезпечення кібербезпеки, про Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації, про захист інформації в інформаційних та телекомунікаційних системах. Щодо питань протидії кіберзлочинності як складової кібербезпеки, досконале законодавство має проходити шляхом, зокрема, повної імплементації положень Конвенції Ради Європи про кіберзлочинність у національне законодавство, а також удосконалення кримінального законодавства шляхом виділення окремої склади злочинів, де об'єктом протиправних посягань є елементи критичної інформаційної інфраструктури до держави. Держава у партнерстві з суспільством та приватним сектором, а також громадянами та інститутами громадянського суспільства з метою посилення кібербезпеки має підвищити роль України як активного учасника формування стандартів світової політики по відношенню до кіберпростору, підтримувати міжнародні ініціативи у сфері кібербезпеки з урахуванням національних інтересів України, забезпечити участь України в загальноєвропейській та регіональних системах забезпечень кібербезпеки, дохільно дотримуватись взятих на себе міжнародних зобов'язань у сфері кібербезпеки, підвищити рівень міжнародного співробітництва з питань боротьби з кіберзлочинністю та кібертероризмом у сфері кібербезпеки на загальнодержавному і відомчому рівнях, посилити координацію діяльності суб'єктів сектору безпеки та оборони України для боротьби з кіберзагрозами належно від способу, мети та суб'єктів їх реалізації, забезпечити неухильне дотримання керівниками органів, що здійснюють управління об'єктом критичної інформаційної інфраструктури, вимог законодавства в сфері захисту державних інформаційних ресурсів, криптографічного, технічного захисту інформації, в тому числі захисту персональних даних. Закінчу.
Зважаючи на необхідність консолідації зусиль всіх суб'єктів забезпечення кібербезпеки для вирішення цих питань, а також на важливість інформаційного обміну як основи для налагодження тісної взаємодії для відпрацювання заходів з протидії кіберзагрозам в кіберпросторі, нагальною стає проблема посилення ролі Ради національної безпеки і оборони, зокрема Національного координаційного центру кібербезпеки, який є робочий орган у системі забезпечення кібербезпеки. Це також вимагає вдосконалення законодавства, зокрема шляхом внесення змін до законодавства, яким визначається повноваження РНБО та відповідного центру. Загалом формування правових механізмів в сфері кібербезпеки має бути спрямоване на вдосконалення системи забезпечення безпеки мережевих інформаційних систем, головною метою чого має стати ефективний захист інформації та даних, забезпечення стійкості мереж і систем, безперервність виконання ними функцій, а також ефективність діяльності щодо виявлення, реагування та мінімізації термінів їх відновлення після здійснення їх кібератак, впровадження систем управління ризиками, створення умов для забезпечення ресурсами, в тому числі людськими у сфері кібербезпеки, посилення операційної та кіберстійкості об'єктів критичної інфраструктури, боротьба з кіберзлочинністю, використання можливості державно-приватного партнерства та взаємодії стейкхолдерів для вирішення питань кіберзахисту та кібербезпеки, підвищення рівня культури поводження в інтернеті. На завершення можу сказати, що розробка нових правових механізмів та законодавчої бази вимагають нові актуальні завдання, що постають сьогодні перед нашою державою в контексті забезпечення інформаційної безпеки та кібербезпеки. Серед таких завдань – імплементація законодавства у сфері інформаційної безпеки, запровадження оцінки відповідності засобів захисту інформації відповідно до міжнародних стандартів та ринкового нагляду за такою продукцією, а також участь у міжнародних проєктах та напрямках співпраці з НАТО. Зокрема, реалізація адміністративної домовленості між Україною та організацією Північно-Атлантичного договору щодо обміну інформації з обмеженим доступом, імплементація регламенту захисту персональних даних, оцінки безпеки нових технологій обробки інформації. Конкретні пропозиції, які були підготовлені нашою службою на комітетські слухання, направлені працьовані секретаріатом комітету і, сподіваюся, знайдуть своє місце в остаточній редакції. Дякую, Іван Іванович.